Розділ 21. Перед тим, як покласти останню сторінку рукопису до стосу на коліна, Кейсі тривалий час сиділа, дивлячись на неї невидючими очима. Однак навіть потім останній образ із рукопису ще довго не йшов в неї з голови. Вона ніби залишилася у кар'єрі неподалік від Літл Фолза, не усвідомлюючи, що під нею шкіряне крісло, а на журнальному столику стоять чашка кави і тарілка зі шматком піци, які приніс Джордан для неї, і що сам Джордан теж поруч, сидить на довгому дивані, розташованому під кутом до її крісла. Залишаючись десь у кар'єрі, вона подумки перегортала сторінки та шукала подробиці, на які не звертала уваги раніше. Наприклад, волосся Джені, який нібито підрівняв Піт, потім довелося рівняти Міріам. Тацю з закусками, які начебто з'їв Піт, наступного дня Джені віднесла на роботу мотоцикл, шум мотора, якого ніхто в місті не чув, та відвідування нічного клубу, потайки від усіх інших клієнтів. Вона також згадала, що чоловік у кафе розповідав їй про поодиноку низку слідів, які вели від одягу Джені до скелі над кар'єром. Усе збігалося, вона вражено подивилася на Джордана, ніякого Піта не було. Тепер вона розуміла, це і як психотерапевт, і як жінка. Піт був надто гарний, що буде справжнім. Саме так. Джені Клет була шизофреником, вона просто марила. Вона настільки жадала кохання, що створила цього Піта з повітря. Він прийшов, аби врятувати її. Він надихнув її сміливістю, і вона змогла залишити Дарта на Літл Фолз та життя. Вона зробила Піта справжнім, тож самогубство стало для неї найкращим виходом. Здригнувшись, вона видихнула та відкинулася на кріслі. Джордан підвівся. Цього разу він не вийшов з кімнати, лише підійшов до дубового серванта біля стіни та повернувся ще з декількома сторінками. Проте та мала рацію, коли піддавала сумніву обставини зникнення Дженні. Вона дійсно не померла, він простяг їй сторінки. Охоплена страхом, Кейсі мовчки дивилася на нього. Їй хотілося мати надію, але на думку їй спала лише одна картина. Дженні Клайт у закладі на зразок того, в якому перебувала Керолайн. Дженні, що назавжди стала інвалідом після того, як стрибнула з обриву в кар'єр. «Бери, – тихо сказав Джордан, – вибору не було. До того ж, хай там що було на папері, це буде краще, ніж залишатися у невіданні». Поклавши сторінки на коліна, вона стала читати. Дзвінок пролунав о третій ночі. День Окігві квапливо натягнув форму та повів авто до будинку Клайда. Але зовсім не тому, що цього вимагав Дартен Клайд, або ж це було одним з обов'язків Дена, хоча й те було правдою, а тому, що він непокоївся про Дженні. На цих сторінках йшлося про те, як Ден знайшов Дженні в лісі, окутав та відвіз у якесь місце далеко від Літл Фолза, туди, де вона могла почуватися в безпеці. Адже всі в місті, а головне Дарден, повірили, що вона загинула. На те, щоб прочитати сторінки Кейсі, знадобилося небагато часу. Спочатку вона відчула полегшення від думки, що Дженні жива та фізично не постраждала. Потім прийшла у захват від її Джордана, а ще в неї виникли нові запитання. Вона подивилася на Джордана. Чоловік усе ще сидів на дивані. Мабуть, він залишався до той час, поки вона читала, і відходив лише для того, щоб принести їй їжу та каву. «Твій приятель-психотерапевт?» – спитала вона. «Так, він працює в інституті Мансі. Це приватна психіатрична лікарня у штаті Вермонт. Він зустрів нас, забрав Дженні та повернувся до інституту. Кейсі мала деяке уявлення про Мансі. Вона здогадувалася також, що вартість лікування у цьому закладі перевищувала обсяг медичної страховки, а тому спитала Джордана. «Ти й там за неї сплачував?» «Ні, я мав би це зробити. Мене не полишало відчуття провини. Я підвів Дженні, як, власне, усі інші мешканці міста. Але ця лікарня іноді бере пацієнтів безкоштовно. Дженні поталанила, якщо вона й могла одужати, то лише у подібному місці. Там було безпечно, двері завжди були замкнуті. За іронією долі, там, де більшість пацієнтів вважали себе майже в'язнями. Дженні почувалася тільки краще. Вона розуміла, що грати на вікнах і замки захищають її від Дардена. Утім, вона й досі понад усе боїться того, що він приїде за нею. Вона не може й досі залишатися там, заважила Кейсі, яка знала, що часи до вічного утримання в палаті, навіть коли йдеться про пацієнтів зі схильністю до суїциду, давно минули. Її там і немає. Вона пробула там 3 місяці, пройшла курс інтенсивної індивідуальної терапії
І коли її стан стабілізувався, стала відвідувати сеанси групової терапії. Вона розумна людина, до того ж людина сильна. Вона пройшла через усе це та одужала. Як я казав, найважче для неї та для лікарів було здолати страх перед Дартином. Але якщо страх нікуди не подівся, як вона може жити поза стінами лікарні? – спитала Кейсі. Джордан м'яко посміхнувся. Я хотів би сказати, що це був великий психотерапевтичний прорив, але перемога в цьому питанні була здебільшого умовною. Я пересилав до лікарні місцеві газети, тож Джені прочитала про свою смерть і про влаштований Дартином похорон. Час минав, а він усе не приїжджав за нею, і зрештою це її заспокоїло. А потім вона змінила зовнішність. Кейсі зітхнула. А мені подобалася її зовнішність, сказала вона. Утім, відразу після цього психотерапевт у ній знову взяв гору. Хоча самі Джені вона була зовсім не до вподоби. Можу припустити, що вона зробила все можливе. Взагалі-то змінити колір волосся не складно, але як щодо ластовинок? У спорядженні дерматологів є чимало чудових методик. Її ластовинки не зовсім зійшли. Але те, що залишилося, неважко сховати під макіяжем. А шрами на ногах можна побачити, лише якщо свідомо їх шукати. Після всього, що сталося, Джені почувається значно краще. Коли її виписали з лікарні, вона жила у спеціальному поселенні для людей, що пройшли курс психічного лікування. При цьому вона відвідувала психотерапевта і працювала в компанії, яка займалася організацією обідів. Не повний день, звичайно. Ця робота була для неї ідеальною. Вона готувала їжу в кухню, а отже на людях майже не з'являлася. За рік вона вже була готова до переїзду, адже Дартен так і не з'явився. І куди ж вона поїхала? Джордан, поблажливо посміхаючись, іначе на щось чекаючи, дивився на неї. Кейсі знадобилася хвилина, щоб самотужки знайти відповідь. Вона притиснула руку до грудей і тихо, приголомшено промовила: «Мех». Джордан кивнув. Джені завжди вважала Мехраєн вродливою, кумедною та привабливою. І саме такою бажала бути сама. Тож вона обрала це ім'я. Мех, моя Мех. Усе відбувалося просто в неї під носом, а вона й не здогадувалася. Але тепер усе стало зрозуміло. Темно-руде волосся, що цілком могло бути фарбоване. Бліда шкіра, навіть обмежені світом агенти та її простодушний ентузіазм. Ось чому вона смикалася від несподіваних звуків, а в день їхнього знайомства вона тримала в руках кочергу. Вона не чистила камін, вона просто боялася, що Дартен таки знайшов її. А ще Кейсі загадала запитання Мех. Трохи дивні, треба сказати, запитання. Ви колись бажали мати темне волосся? Вам подобається ваша ластовинка? Вас хвилює те, що народжувати дітей краще в молодому віці? У вас є приятель? Мег Генрі була пристосованою до життя в суспільстві не більше за Дженні Клайд. Моя Мех, повторила Кейсі, спентежена тим, що вона не побачила таких майже очевидних речей. Але вона лише нещодавно стала моєю Мех, почала голос розмірковувати вона. До того вона була Мех Куні. Безперечно, Куні знав, хто вона така, так. Він наняв її з тієї причини. Так, домробітниця, якщо працювала у нього тривалий час, виходила на пенсію. Джені вміла готувати їжу та прибиратися в будинку. І Коні сподобалася ця ідея, тому що вона родичка, промовила Кейсі та звернулася до чергової загадки. А яка саме? У вас були спільні прабатьки, відповів Джордан. Їхнє прізвище було Блін. Вони жили в окрузі Арустук на півночі штату Мен. Блін? Ось що означає літера Б в імені Корнеліус Б. Ангер. Джордан кивнув. У старих Блінів було дві доньки – Мері та Джун. Різниця між ними становила понад 10 років. І вони ніколи не були близькими. Мері була старша, вона вийшла за Френка Ангера, переїхала до Ебета, народила коні. Багато років потім Джун вийшла за місцевого хлопця Говарда Піко. Від цього шлюбу народилася мати Дженні Мері Бет. Отже, Коні та Мері Бет Піко були двоюрідними братом і сестрою. Мері Бет познайомилася з Дартином Клайдом на сільському ярмарку, приїхала до Окера та вийшла за нього, потім народила Ітана, котрий недовзі помер, і Дженні Джордан помовчав. Відтак ви з Дженні троюрідні сестри. Якби Кейсі попросила повторити все, що вона чула, їй навряд чи це вдалося б. Однак головне вона запам'ятала, Коні та Мері Бет Клайд були двоюрідними братом і сестрою, а Кейсі та Дженні – троюрідними сестрами. Кейсі та Мех – троюрідні сестри, тільки подумати.
Але ж Коні був помітною особою, сказала вона. Хіба Дартену не спадало на думку, що Джинні може звернутися до нього? Джордан знизав плечима. Можливо, Коні й був відомим в твоєму колі, але не у Вокері. Там ніхто не знав прізвища Ангер, як і, власне, і науку психологію. Окрім того, Дартен вважав, що Джинні загинула. Вважав у минулому часі. Кейсі подумала, що своїм втручанням вона цілком могла все змінити. Вирішивши поки що відкласти цю можливість на потім, вона сказала: «Коні наняв Дженні, знаючи, що вона донька його кузини, а ти почав працювати на нього до того чи після?» «До. Це ти попросив його наняти її? Я лише розповів про неї. Він наняв її сам. А як сталося, що він наняв тебе?» Дейзі з мамою вже деякий час займалися його рослинами. Я впізнав його прізвище у переліку клієнтів і взяв на себе догляд за його садом і рослинами. Чому ж ти впізнав його прізвище? А Дарден – ні. Посмішка Джордана була сухою. Я поліцейський і син поліцейського. Я зростав, маючи приступ до інформації, про яку більшість людей навіть уявлення не мають. Коли загинула Мері Бет і відбувся суд, ми відшукали імена родичів, тож я знав, хто такий Коні і де він живе. А коли я приїхав сюди та зустрів його, ми з ним зійшлися. Він знав, звідки ти і яку участь брав у житті Дженні. Я йому все розповім. Його це не турбувало. А ця крамниця належить тобі, промовила Дженні, неспроможна стримати звинувачувальну нотку в голосі. Джордан кивнув. Я придбав її, коли приїхав сюди, у Дейзі. Вона хотіла працювати, не відчуваючи тягара відповідальності, яким безумовно є власність. Ти не казав мені, що крамниця твоя? Ти не питала, дійсно не питала. А чому ти її придбав? Тому що мені подобаються рослини, тому що я хотів мати надійне джерело прибутку, тому що мені треба було десь пустити коріння. Бікон Гіл – непогане місце, і Дейзі з мамою мене влаштували. Але ж ти художник, я бачила твої роботи вдома твоїх батьків. Кейсі не сказала йому, що ті картини їй надзвичайно сподобалися. Вона все ще сердилася на нього за те, що від неї всі все приховували. Як тобі вистачає часу на те і на те? Спитала вона, побачивши, що Джордан мовчить. Я займаюся рослинами вдень, а картинами вночі. А де ти малюєш? У мене студія на горі. А ти продаєш свої картини? Мати Джордана сказала, що його особисті виставки проходили у Бостоні та Нью-Йорку. А ще я роблю ілюстрації. Ілюстрації до видань, присвячених рослинам. Усе це справило на Кейсі неабияке враження. А чому ти не казав мені, що малюєш? Ти не питала, навіщо тобі треба було прикидатися садівником? Я і є садівник, спокійно промовив Джордан. Я люблю малювати рослини і допомагати їм рости. Раптом Кейсі спала на думку, де ще. Мабуть, це ти посадив плющ біля стін поліцейського відділка у Вокері та троянди перед будинком батьків. Джордан питально на неї подивився. Троянди ще живі і почуваються чудово, а плющ треба підрізати. Це явно втішило Джордана, і тоді Кейсі поцікавилася. Ти що, не відчуваєш, не відвідуєш батьків? Останнім часом ні. Він насупився. Ти зустрічалася з моїм татом, що скажеш? Кейсі усміхнулася. Мені дуже сподобалася твоя мати. Я не про неї питав. Тоді вона дипломатично відповіла. На мою думку, ви з батьком дуже різні люди. Безумовно, йому не сподобалася моя участь у втечі Дженні, навіть після стількох років. Навіть. Йому не на душі, коли порушують хоч які правила, але Дженні втекла від Дартена. Хіба це не сподобалося б йому? Джордан невизначено знизав плечима. Це ти написав той рукопис? Спитала Кейсі. Ні, Коні. Вона й гадки не мала, що автором є її батько. А коли і навіщо? Коли Дженні Мек почала працювати в нього, вона ще була нервовою та невпевненою в собі. Він хотів допомогти їй, однак не як звичайному клієнтові, а тому переконав її записати цю історію. Але ж вона не мала письменницької здібності, вона була просто неспроможна заповнювати чисті аркуші. Тому Коні погодився зробити це за неї за умови, що вона не приховуватиме від нього свої думки. Поступово Мех зацікавилась, формально рукопис написав Коні, однак автором слів є таки Мех. Але ж ти брав участь у роботі над розділом про тебе? Так, Коні колись обмірковував можливість публікації цього рукопису.
Він вважав цю інформацію надто конфіденційною. Написання рукопису позитивно вплинуло на Дженні. Коли все виклали на папері, вона остаточно звільнилася від наслідків психічного розладу. Це Кейсі було зрозуміло. Деякий час тому записування пацієнтами своїх історій стало досить модним психотерапевтичним засобом. Вона подумала про літеру К на конверті та про записку «Залишити коні». І відчула розчарування. Якщо він написав рукопис сам, то це, мабуть, були замітки, які він робив суто для себе. «А він хотів, щоб я побачила рукопис?» – спитала вона Джордана. У розмову зі мною він ніколи цього не згадував. Проте, якщо він залишив рукопис у столі, це не випадково. Коні ніколи не покладався на випадок. Але ж помер він випадково. Заважила Кейсі. Він цього не планував, його ніхто не попереджав про наближення смерті. Це був раптовий широкий серцевий напад. До того він ніколи не мав проблем із серцем. Нахилившись вперед, Джордан поставив лікті на коліна, зчепив руки та сумно посміхнувся. Кейсі, ти помиляєшся. У нього був невеликий серцевий напад ще до того, як я познайомився з ним. А останні кілька місяців до смерті він почувався не дуже гарно. Рут про це знала. Хоча мені здається, що знала лише вона і більш ніхто. На людях він тримався непогано, але коли приходив додому, то наче здувався. Я бачив його вдома, а тому здогадувався, що в нього різко погіршилося здоров'я. Він відчував, що незабаром помре, а тому впорядковував усі свої справи. Кейсі чомусь відчула полегшення і хотілося думати, що Коні свідомо залишив початок рукопису в шухляді свого робочого стола, щоб вона знайшла його там. Але раптом вона згадала, яким стривоженим був Джордан, коли вона увірвалася до нього. Коні написав на рукописі, як допомогти. Вона зітхнула та обережно спитала, я наробила великої шкоди. Джордан мовчав, і Кейсі сприйняла це як позитивну відповідь. Мех загрожує небезпека, Джордан знизав плечима. Хто знає, Дартен живе з іншою жінкою, тож, можливо, він збайдужів до доньки. Навряд чи, заявила Кейсі, люди з патологічними відхиленнями так просто не відмовляються від своїх іграшок. Він приїхав би до неї, бодай для того, щоб дати їй зрозуміти, він усе ще контролює її. Він мучив би її, весь час тримаючи десь поруч у затінку. Зрештою, весь прогрес у її лікуванні зійшов би на нівець. Як допомогти, вона моя родичка. Мех казала мені, що живе десь неподалік. Це безпечне місце, вона мешкає у багатоквартирному будинку. Консьєржа там немає. Але вхідні двері завжди замкнені. Чудово, саркастично промовила Кейсі. Дардену достатньо дочекатися, поки хтось із сусідів відімкне двері та зайти, пояснивши, що він прийшов до доньки. Нікому не спаде на думку, що чоловік його віку може являти з собою якусь загрозу. Охо-хо. Для того, щоб відшукати Мех, йому спочатку треба дізнатися, як її звуть. Ім'я Мех Генрі для нього нічого не означає. Але тепер він знає, як звати мене. Я постійно називалася своїм справжнім ім'ям. До того ж, казала, що я з Бостона. Він може відшукати у телефонній книзі адресу твоєї квартири. Однак, як він пов'яже квартиру з будинком коня, а саме там працює Мех. Кисі сковтнула клубок у горлі та подивилася Джордана в очі, наче кажучи, сам подумай. Джордан відразу зрозумів, на що вона натякає. Чорт, промов він. Кейсі сказала, я залишила візитну картку редакторові газети. Це моя нова картка. Я зробила їх уже після того, як приїхала до будинку. Тож там є адреса мого нового офісу. Вона помовчала, я лише намагалася допомогти. Я не знала, де знаходиться Little Falls, а тому поїхала шукати його. А ще я не знала, де що Дженні вважають мертвою. Вона знову уважно подивилася на Джордана, адже мене не ознайомили з останніми сторінками рукопису. Хіба це моя провина? Я навіть не знав, що Коні залишив тобі початок рукопису. Коли він віддав останню частину мені, я вирішив, що він розбиває його на частини з міркувань безпеки. Він ніколи не казав мені, що я зберігаю цю частину для тебе. А я не питала, що в тебе і що ти знаєш. Монотонним голосом вимовила Кейсі та, нахилившись, притиснула обличчя до колін. Я бажала допомогти, щиро бажала. Раніше він ніколи не звертався до мене з проханнями. Мені хотілося зробити все як слід.
Випростувавшись, вона похмуро подивилася на Джордана. Я не хотіла все зіпсувати, але іноді в мене все виходить саме так. Я дію, не думаючи, керуюся раптовими імпульсами. Саме це я вчинила в закусочні, коли вголос питала всіх, чому вони переконані у смерті Джені, якщо її тіло так і не знайшли. Я висловила припущення, що її могло віднести течією, виконати на берег, а потім вона пішла кудись. Я спитала, хто міг дати їй притулок. Коли мене запитали, чи я вважаю, що вона й досі жива, я голосно і впевнено відповіла так. Тож що тепер? Нам треба бути насторожі, відповів Джордан. Можливо, Тартину ніхто нічого не скаже. Надія в голосі промовила Джені, але вираз обличчя Джордана засвідчив, що на це не варто сподіватися. Новина про твій приїзд розійдеться містом, але коли Дартен знову вийде на стежку війни, про це також стане відомо. Якщо мій батько щось почує, він зателефонує. Твій батько знає, що Джені жива? Ні, але він знає, що саме через неї я залишив місто. Він додасть до двох-два, зіставить усі відомі йому факти та зателефонує до мене. Я можу піддавати сумнівам його методи ведення справ, але не варто сумніватися в його кмітливості. Тож нам залишається просто чекати, а що ще ми можемо зробити? А Джені ми попередимо. Джордан обміркував це. Поки що ні. Не треба лякати її без вагомих підстав. Вона зненавидить мене. Ні, вона тебе обожнює. Вона з самого початку каже мені, яка ти розумна, гарна та вродлива. Він помовчав. І я не сперечаюся з нею. І Кейсі знову розтану. Коли він дивився на неї отак, такий привабливий і тямучий, він знову ставав її садівником, з яким вона несамовито кохалася на світанку. Але тепер вона знала, що він був не просто садівником, а ще й підприємцем, художником, рятівником Дженні Клайд, врешті-решт. Аби збагнути всі його іпостасі, Кейсі потрібен був час. Вона відвела погляд і подивилася на години. Була вже майже 8 година, на дворі все ще було світло, але сонце вже схилилося до горизонту, і на землю лягли довгі тіні. Раптом Кейсі відчула гостру потребу опинитися у своєму саду. Їй потрібен був той комфорт, який він їй дарував. Однак наразі вона не могла піти додому, інша потреба була набагато гострішою. Підводячись, вона тихо промовила: «Мені треба відвідати маму». Джордан миттєво скочив на ноги. «Я відвезу тебе. Немає потреби, моя машина чекає зовні, моя теж. А що, як хтось зателефонує тобі, щоб попередити про дії Дартена?» Джордан дістав з кишені мобільний телефон. Він був менший і мав набагато більше функцій, ніж її власний. «Ага», – промовила Кейсі, – «я могла б здогадатися. Ти завжди носиш його з собою». Він мовчки кивнув. Кейсі згадала про те, скільки разів вони стояли так близько одне до одного, що їхні тіла майже зливалися. «А я ніколи не відчувала у твоїй кишені нічого твердого», – завважила вона. Джордан уважно подивився на неї, і вона наче почула подумки його мовчазну відповідь. «Ти була надто захоплена іншими відчуттями». Несподівано для самої себе, почервонівши, Кейсі повернулася, щоб піти до дверей. Джордан провів її сходинками та підвів до задніх дверця джипа. Вона хотіла було спитати, чи не належить до довгого переліку його таємниць, чи якесь розкішне авто, що чекає десь поблизу. Але і джип чудово пасував людині, що була водночас підприємцем, художником і садівником. Джордан майстерно повів джип вулицями міста, не питаючи її, куди треба звертати. Коли вони зупинилися біля входу в лікарню, Кейсі спитала: «Ти власноруч доставляєш до лікарні квіти від коні?» «Іноді, але я ніколи не бачив твою мати, якщо ти про це». Кейсі мала на увазі саме це. Вона згадала їхню розмову на лаві в Паблік Гарден. Коли вона розповіла йому про Керолайн, його співчуття було цілком щире, і він ставив слушні запитання. Схоже на те, що йому вже було відомо про стан Керолайна. Мабуть, навіть якби він сам ставив квіти у вазу в кімнаті Керолайн і розмовляв з нею, його запитання все одно були б цілком доречними за тих обставин. Кейсі відчинила двері та вилізла з джипа. Коли вона повернулася, щоб подякувати Джордану за те, що він підвіз її, він вже обходив машину. Поклавши руку
Поклавши руку їй на спину, він легенько підштовхнув її до сходів, і вона не стала опиратися. У перші місяці після травми Керлин вона неодноразово була тут із друзями. Найближчі друзі Керлин і провіденці досі час від часу відвідували її. Іноді разом із Кейсі до лікарні приходила й Пріана. Але то іноді теж Пріана – це не Джордан. Коли Кейсі відвідувала мати разом із ким, це було наче зв'язок із зовнішнім світом, і тоді біль був не таким гострим. Кейсі посміхнулася жінці. Що сиділа за столом біля дверей, і пішла вгору сходами. Джордан тримався трохи позаду. Кейсі привітала доглядальницю на третьому поверсі та рушила коридором. Коли вона зупинилася на порозі кімнати матері, то зробила це не тому, що поруч був Джордан, а тому, що звернула увагу на крапельниці, кисневу подушку та комп'ютерний монітор. Усі вони були новими. У Кейсі стиснулося серце. «О, Боже!» – прошепотіла вона. «Коли ти востаннє розмовляла з лікарем?» – спитав Джордан. «Сьогодні десь у півдні, коли їхала з мене. Але побачити все на власні очі – це інша справа. Мені почекати ззовні?» Кейсі похитала головою. Їй хотілося, щоб Джордан був поруч. Якщо вона буде сама порожнеча всередині неї, може поглинути її з головою. Керолин лежала спиною до дверей. Кейсі пішла ліжко, мимохідь увімкнувши лампу, що освітила чудовий букет троян та абрикосового кольору. Вона торкнулася їх, щоб показати Джорданові, що оцінила квіти, наблизилася до матері та поцілувала її в щоку. Але звільнити руку Керолин від простирадла їй вдалося не відразу. Рука здалася їй холоднішою, ніж завжди. Сівши на край ліжка, Кейсі притиснула її руку до своєї шиї, щоб зігріти її. Очі Керолин усе ще були напівзаплющені, а отже вона не спала вночі. Проковтнувши клубок, що став у горлі, Кейсі вклала у свій голос бадьорість, якої не відчувала, та сказала: «Привіт, мамо, як справи?» Коли Керолин не відповіла, вона тим самим тоном продовжила: «Ти перелякала лікарів, але мені здається, що вони просто перестраховуються. Дихання в тебе ані трохи не гірше, ніж було. Треба сказати, що дихання й не поліпшилося. Тихе свистіння крізь ледве розкриті губи». Але Кейсі все одно не видавала тривоги, що її охопила. «Я привела гостя. Він мій приятель, принаймні. Мені так здається», – сказала вона, подивившись на Джордана. «Він став перед ліжком в місці, яке мала бачити Керолайн. Мені теж так здається. Радий познайомитися, пані Еліс», – промовив він. «Керолайн», – виправила його Кейсі. «Керолайн». Після того, як я закінчила коледж, вона вже не відповідала на звернення моїх друзів, якщо вони не називали її на ім'я. Вона хотіла, щоб вони і її вважали своєю подругою. «Так, мамо?» Коли Керолайн черговий раз тихо хрипнула, Кейсі докорила її. «Ти могла б бодай привітатися?» Запала тиша. Кейсі відчула легке роздратування та ніяковість. Джордан працював у коні. Він розбив сад біля його будинку. Цей сад просто чудовий, мамо. Так само, як картини на стінах будинку. Дружина коні Рут сама їх малювала. У неї будинок в Рокпорті. Я їздила туди у п'ятницю. Вона дуже гарна людина. Кейсі тихо попередив її Джордан. Вона не звернула на це уваги. А ще я була в Еботі. Так зветься місто, в якому минуло дитинство коні. Я була там сьогодні вранці, хоча в мене таке відчуття, що це було декілька днів чи навіть тижнів тому. Це було весело, мама. Я не знала, в якому будинку він жив, але бачила декілька домівок, що могли належати його батькам. Я також бачила руїни старої взуттєвої фабрики, на якій, мабуть, працювала його мати. Ще я бачила школу, в якій він навчався. Наразі вона зачинена, а дітлахи возять автобусом до іншого міста. Кейсі відчула, що Джордан здивовано дивиться на неї, і перевела погляд на нього. «Що таке? Я роблю щось не так? Останні 3 роки я тільки робила, що розповідала позитивні гарні казочки, але це не допомогло. Можливо, допоможе інше?» Вона знову повернулася до Керолин. «Окрім того, так ти, мабуть, швидше мене впізнаєш. Чи не так, мамо?»
Я завжди кидала тобі виклик і дуже часто була проти всього, що ти мені казала. Так що, Джордане, я не така вже й гарна людина. Мій батько з цим погодився, сказав Джордан, підтягуючи стілець до ліжка та сідаючи на нього. Він мене терпіти не міг, тому що ти м'якосердий. Зазвичай він вживав інші слова. Матінчин синок чи тюхті. Та ти що? – здивована перепитала Кейсі. Вона й уявити собі не могла, що комусь спаде на думку так називати Джордана. Він тільки так і називав мене з самого дитинства. Але чому? Тому що мені подобалося малювати та працювати в саду у його уявленні. Ці речі не сполучалися з образом справжнього чоловіка. Джордан помовчав і трохи цинічно додав. Ось чому я дав йому те, що він хотів. Кейсі відчула в його голосі гнів. Це була не просто констатація факту, як раніше. Тепер він розкривав перед нею свій внутрішній світ, і це заінтригувало її. І що саме, спитала вона? Я грав в американський футбол, качав м'язи, намагався бути крутим. Я був тінекумиром своїх однолітків, і лише зі мною бажали зустрічатися дівчата. Кейсі почекала, то що? Я вдовольняв їхні бажання, наскільки вистачало часу, а тих, з якими не зустрічався, стравлював. Такий собі дамський догідник. Деякі кохали мене за це, а всі інші ненавиділи. Я знав, які все це дрібниці. У рік закінчення коледжу я ушкодив плече. Я зробив це ненавмисно, але не шкодував, що так сталося. О, Боже, прошепотіла Кейсі, відчуваючи, що розв'язала чергову загадку. Плече Дена твої шрами. Коли він був напружений, у нього ломило плече. А ти потираєш своє, коли нервуєшся. Коли напружений, я мимовільно змінюю позу. Тоді напруження відбувається у плечі. А що трапилося з дівчатами? Коли з футболом було покінчено, вони ще деякий час увивалися довкола. Але коли я повернувся у Уокер, вони спайдужили до мене. А чому ти повернувся? На це було дві причини. По-перше, я створював свої перші картини, готуючись до майбутніх виставок, і жити там було дешевше. По-друге, мати благала мене повернутися. На той час мої сестри вже повиходили самі ж та поїхали з міста. До речі, перервали його Кейсі. Ти наказав, що в тебе є сестра, а ти не питала, нагадав їй Джордан. Було зрозуміло, що ти не бажаєш знати про мене нічого особистого. Тобі подобався секс зі мною, тому що ми нічого одне про одного не знали. І це дарувало тобі відчуття небезпеки. А ще ти хотіла шокувати коні. Кейсі вже майже забула про те, що поруч лежить її мати. Гіркота в голосі Джордана не оминула її уваги. І він мав рацію. Анонімність, небезпека, шок – все це дійсно її збуджувало. Утім, цим справа не обмежувалася. Я не вважала тебе таким уже незнайомцем, зізналася вона. Сад якось пов'язав нас, я відчула цей зв'язок першої ж миті, коли тебе побачила. Тепер, коли вони дивилися одне одному в оті, Кейсі знов відчула цей зв'язок. Він явно посилився, і це трохи лякало її. І який же кінець твоєї історії про Вокер, спитала вона, щоб просіяти цей страх. Як ти працював разом із батьком, якщо вони ладили? Мені потрібні були гроші, а моєму батькові допомогу. Я вирішив, що декілька років зможу цим займатися. Ти ненавидів цю роботу? Джордан опустив очі, а коли знову звів їх, вираз його обличчя був уже спокійнішим. Не те, щоб завжди взагалі у Окері живуть мирні люди, тож там є якесь відчуття єдності. Хоча патрулювати містом дуже нудно. Завжди знайдеться той, хто посміхнеться тобі, помахає рукою чи передасть пакет із власноруч вирощеними помідорами. Я терпіти не міг все те, що пов'язано з упровадженням законності, ув'язнювати п'яниць, впроваджувати судові заборони, вистежувати підлітків, які вкрали з магазину пачку цигарок. Найбільше мене непокоїли підлітки, їм лише потрібна була увага. Вони бажали, щоб хтось виявляв інтерес до їхніх справ, але мій батько дотримувався іншої думки. Він обачав проблему в нестачі дисципліни, а її вирішення уночі, проведені у камері, хапає на їх Дене, промовляв він з інтонаціями зірки поліцейського телесеріалу. Чортен різко видихнув. Я хапав їх, звісно, річ, але при цьому намагався якомога більше розмовляти з ним. Ось чому він звав мене м'якосердним. На думку Кейсі, слово м'якосердне було кращим, ніж тюфтій.
Але тут вона згадала, що й казала Рут про коні. Мій батько приблизно такі самі стосунки зі своїм батьком. Мій батько мав приблизно такі самі стосунки зі своїм батьком, сказала вона. Я знаю, це також поєднувало нас. Ти розповів йому про свої взаємини з батьком, бо він спитав. А він розповів про свої, бо я спитав, спокійно відповів Джордан. Кейсі відчула напад ревнощів, але Джордан відразу розвіяв їх. Кейсі, він ніколи не розповів би тобі все це. Він не міг наразитися на ризик, здатися тобі слабким. Я то інша справа. Йому було байдуже, який вигляд він має в моїх очах. Окрім того, я розповів йому історію свого життя, і він знав, що я зрозумію його історію. Кейсі кивнула і подивилася на мати. «Мамо, ти чуєш нас?» – спитала вона, однаку відповідь почула лише хрипке дихання. Тоді вона трохи порухала материну руку. «Ти підслуховуєш дуже цікаві речі!» – вона глянула на крапельницю, яка продовжувала потроху вводити ліки у кров. Керолайн на кисневу подушку та на монітор, де відображалося у вигляді кардіограми розміри небиття серця її матері. «Ти що скажеш, мамо?» Мовчки спитала вона, у нього є потенціал? Керолайн, напевно, відповіла б, що є. Їй сподобалася б Джорданова зовнішність, сподобалось те, що він м'якосердий, і те, що він художник. А як же зв'язок із коні, поцікавилася Кейсі, але потім подумала, що Джордан справив на Керолайн надто гарне враження, щоб її непокоїло те, що він працював на коні. Керолайн сказала б, що Джордан... На дві голови краще від інших її кавалерів, але ж він брехав, мені могла б заперечити Кейсі. Однак наступної миті сама б і виправилася. Гаразд, може й не брехав, однак нічого не зробив для того, щоб спростувати хибне враження, що це все свідчить про його характер, темний, загадковий садівник мачо. Керолайн відповіла б, що Джордан змалював такий мужній портрет самого себе лише тому, що з дитинства вірив. Мачо подобається дівчаткам більше, ніж матінчині синки. А отже він зробив це тому, що бажав справити на Кейсі гарне враження, тобто вона йому подобається. Звичайно, я йому подобаюся. У нас був чудовий секс. На це Керолайн підкотила б очі та сказала б Кейсі, що тій уже час подорослішати, що секс – це не кохання. Кейсі надовго замовчала б, а потім відповіла б, що про кохання вона ще не думала зарано. Збентежена та спантелична, вона подивилася на Джордана. Ходімо. Кейсі навіть не захотіла забирати свою машину, а дозволила Джорданові відвести її додому. Увійшовши через садову хвіртку, Кейсі зупинилася та довго стояла в темряві, вдихаючи запах дерев. Сад явно мав цілющий ефект, зокрема чудово заспокоював. Весь цей час Джордан залишався біля хвіртки. Озирнувшись, Кейсі відчула його вагання. Тож вона повернулася до нього, але цього разу ніяких звабних похитувань стегнами не було. Як не було воркування чи збуджуючого глузування, вона не сердилася на нього. Так він міг би з самого початку розповісти, хто він такий, але ж він не брехав, він був її сидівником. І саме це було їй потрібно від нього, але зараз він був потрібен їй для дечого іншого. Вона взяла його за руку та спитала, залишишся на ніч? Як хто? – запитав відповідь Джордан. І Кейсі подумала, що рольові ігри дещо його змінили. Як ти сам, – сказала вона, подумки благаючи його, не ставити більше жодних питань. Бо в неї більше не було відповідей. Він і не став. Натомість він підніс її руку, поцілував пальці, обійняв за плечі та повів до дверей будинку. Вони заснули ще не скоро, але Кейсі це не бентежило. У неділю можна було спати, скільки заманеться. Секс захопив її настільки, що будь-які думки про Керола, Джені чи Дартина вилетіли в неї з голови. Проте справа була навіть не в природі. Нестями подобалося знаходитися в ліжку з чоловіком, до якого вона була не байдужа. Коли близько 6-ї години вона прокинулася і звичніше вмостилася в нього на грудях, то деякий час обмірковувала це. Перед тим, як знов поринути в сон, вона встигла сказати собі, що хоч і лежала б так до полудня, однак доля вирішила інакше.